Сьогодні мене переповнює, мабуть, слово гордість, тому що я сижу поруч з людиною дійсно з великої літери Мироном Сполським. Що я маю про себе говорити? А я не знаю, кілька слів. Як взагалі у вас виникла ідея створення піцерії в Україні? Шалено важкий процес тобі був. Ми побороли це і відкрили піцерію, і десь через тиждень вже стояла черга до нас. Я до ресторанного бізнесу ніякого відношення не мав ніколи. Як взагалі, не маючи досвіду в ресторанній сфері, вам вдалося все-таки створити успішний бізнес? Я люблю їсти. І я любив піцу шалено. Як виникла ідея пластової піци? Просто він просто взяв все, що в кухні, кинув на піцу. А як мене привели до пласту, я не пам'ятаю. Мій перший спогад – табір літом 1960 року. Як стали головою головної пластової булави? Поїхали. Що це взагалі за посада? Я простіше питання. Ми забагато квенькаємо про свою історію. Наш бідний, багатостраждальний український народ, якого всі били. Ми забагато плачемо про наших літераторів. Дуже важливо, щоб ми сприймали пластинів такими, як вони були.